Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Вже була в парнику, все по-старому, повидаляла ті, що попадали помідори, там трошки баклажанів, перці, все, що попадало, повидаляла. Хочу підсипати ще трошки земельки, бо не мам ніколи поки пікірувати. І хочу сьогодні удобрити монофосфатом калія. Десь в мене є. Треба піти взяти, розвести і попробувати. Хочу кімнатні побриз, попідливати і вуличні, ну, ті, що в парнику в мене. Ну, розсаду всю. Значить, що дає монофосфат калію? Поліпшує ріст та розвиток кореневої системи, сприяє збільшенню кількості бутонів, прискорює та продовжує цвітіння. Підходить для всіх культур. Треба для розсади овочів та квітів 9 грам на 10 літрів води. Я, мабуть, візьму трошки меншу дозу, не знаю, я боюся, не дуже хочу хімією цією увлікатися, але треба їх підживити, щоб була якась користь. Ну і от повідкривала помідори, дивилася, ще не посходили я, 2 дні назад, здається, садила. Петунія також ще не сходить, нема нічого, це і це. А це ось огірочки, одні дістала, тут нема нічого. А ось дивіться, тут сходять огірочки, так що вже буду їх виставляти на світло. Це в нас крак. Бачите? 12 числа сюди, сьогодні 15, 3 дня. Це в нас все пучком. Бачите, різні сходять. Це у нас руфус. Бачите, ну добре, що різні сходять, і тому хоч по одному та буде. Щас ці виставлю, а ті поставлю компактніше. Подоставала також свої самшити, ці, що я висаджувала. Ось повідкривала, хай трошки подихають, не знаю, буде з них чи не буде. Ось картопляне дерево також дістала. Ну, відкрила, потім позакриваю трошки, хай провітряться. Калачики почувають себе добре. Поки місць нічого не в'януть, нічого, будемо ждати. А ось почала поливати квіти. Вони в мене на шкафчику стояли, бо не поміщалися. Дивіться, це шлюмбергера. Випустив бутончик. Ну, ці також ось всі стоять. Ще відкрию ось ці. Це то, що я садила, що я казала, що не знаю, як називається. Теж треба відкрити. А так, бачите, все листячко стоїть гарне, не цей. Так що, ну і тут треба передивитися, бо вже, здається, 2 дні не дивилася ці. Тут в мене все, і петунії, і анютині глазки, і там ще перець якийсь сходить, і баклажани. Коротше, мабуть, передивлюсь, що вже старе повикидаю. Ну, це ще одні помідори в мене тут. Я не дивилася, зараз гляну, думаю, що нема нічого. Тут так і стоять мої хвойники. В мене до них руки не доходять. Вже вони так і будуть стоять. Пустять, буде експеримент. А потім якось буде час, я посаджу в землю, вже нові позрізаю, щоб свіженькі. І виноград, зараз глянемо виноград. Ось стоїть, я вже міняла воду. Зараз подивимося. Бруньки наче набухають, ну поки місць, ну дивіться, вроді набухші бруньки. Зараз подивимося кореневу. Ну поки місць такого, наче нічого здвигу немає. Подивимося, декілька штук. Це зрізана брунька. Ну, десь в мене не зрізані. Це також зрізана. Ще попробую положити активоване вугілля, бо дивилася, люди ставлять активоване вугілля. Тут щось набухло, ну не знаю. Коротше, будемо чекати. Друзі, ось також зійшло 2 пекінські капустинки. У мене там в парнику вже гарненькі, теж треба перевалювати їх, не доходять руки. І ось мої коліуси в коробки від торта. Це вода попала із кришки. Відкрила також провітрити їх. Ну от, друзі, взяла монофосфат калія. Тут написано корнева підкормка 7-10 грам на 10 літрів води. У мене відро води, мабуть, 10 тут в цьому відрі. Але я, тут написано 10-15 грам.
Одна чайна ложка з верхом 10-13 грам. Я чайну ложку не хочу йти шукати, ось в мене пропочка є, я думаю, примірно так. Я десь пів пропочки. Я казала, я не хочу дуже концентрований розчин робити. Так, мабуть, багато. Отако. Лучше, хай воно буде менше, чим перекормить. І ось у мене в чайничку добре тепла вода, не гаряча, добре тепла. І я в ній розмішую, щоб розчинилася ця вся. Ну, таке як гранулірована чи кристалізована. Термін придатності не ограничений, тому можна використовувати. Я брала в минулому році, то використовую, воно немає, ну, не портиться. Закриваюсь прищепочкою собі в кульочок і зберігаю. Так. Я думаю, кристали розтворилися вже. Мені не видно так. Виливаю цю водичку. Тут водичка кімнатної температури. Буду поливати тут і піду в парник полию. Я думаю, що мені відра вистачить. Друзі, полила я в хаті майже всі квіти монофосфатом калія. І тут всю розсаду полила. Що ще хочу сказати за це добриво. Взагалі його треба використовувати тоді, коли на рослині 3-4 настоящих листочка і в період бутонізації. Ну, у мене тут трошки не все було таке, але полила все. І не більше 2 разів за сезон використовується добриво. Я тут все полила, навіть гіацинти полила. Дивіться, які вже скоро також розкриються. Цей вже, дивіться, розкрився. Я тут працювала ось на скам'яєчці. То прямо пахне, так вони ж дуже гарно пахнуть. То полила їх теж. І тюльпани, то там трошки лишилось мене добрива цього відрі. То я полила тюльпани, деякі з бутонами, ну на всіх не вистачило. Ну, попідсипала землі. Ось, дивіться, де треба було, де можна було, я попідсипала, наскільки можна було. Уже після того, як полила, деякі в стаканчиках там у мене були, де петунії в торфотаблетках, то я подосипала землею також, не поливала більше, бо і так уже їх, виходить, перелила. Вчора ввечері поливала і сьогодні добривом, тому попідсипала ґрунт і лишаю так. Ну, ось таку роботу проробила, вже півдня пройшло. Ще треба досадити моркву, я ж не досадила, так я її і не наклеїла. Буду сіяти так. Побачу, якраз буде експеримент, яка буде краще. Та, що на туалетному папірі, чи та, що посіяна так просто. Ну і ще шантане мені досадити. І, мабуть, сьогодні висаджу ще цибулю сіянку, ну, насіння. Те, що я наклеювала, там подивись, я ще 2 стаканчика взяла. Просто посіяти, щоб була арпажійка. Ну, що встигну, тому що кажеться, що те зробиш. Коли починаєш робити, то нічого не встигаєш. Ну, йду далі працювати.